Корпорація Lockheed Martin успішно завершила виробничі кваліфікаційні випробування нової балістичної ракети Precision Strike Missile. ПРСМ. Про це повідомила служба візуальної інформації Міністерства оборони США. Армія США стала на крок ближче до того, щоб поставити на озброєння свою нову ракету Precision Strike Missile після успішного випробування зброї малої дальності цього тижня на ракетному полігоні White Sands, що знаходиться у нью мексико у понеділок, в рамках першого кваліфікаційного випробувального польоту з ракетного комплексу М-142 Химас була випущена ракета Precision Strike Missile Increment 1. За попередніми результатами, вона успішно подолала заплановану траєкторію польоту, продемонструвала високу летальність, точність ураження та висоту розриву. Остаточний звіт про льотні випробування буде доступний у грудні 2023 року. Наразі відомо. Що ракета подолала найкоротшу дальність польоту менше 85 кілометрів, що вимагає від ракети маневрування на гіперзвукових швидкостях. Представники Lockheed Martin виразили впевненість у структурній цілісності та здатності управління траєкторією польоту ракети. Якщо остаточний звіт Міністерства оборони підтвердить успішність кваліфікаційних випробувань, Precision Strike Missile може бути введений в експлуатацію вже на початку 2024 року. Відомо, що ПРСМ призначена для заміни ракет мгм 140 АКМС та забезпечення більшої дальності ураження, використовуючи стандартні пускові установки М270A2 та М142 хмас